край буквально потопав у атмосфері загальної ненависти і злоби. Пригадувалися всі давні кривди, чвари, заздрість. Кожен із сподівався увірвати хоч що-небудь для себе. Мабуть, так завжди буває в смутні часи, а смута на Русі так уже повелося, як правило, закінчується заколотом чи революцією. Дикий пролеткультівський віршик 20-х років «Є істина, де правду діти, батьки в крові в достатку діти» невиразно розбурхував і без того не завжди тверезі голови єсейців. Око недобре зизо дивилося на сакиру чи каністру з бензином, а руки невтримно свербіли. До повторного голосування залишалося трохи більше доби. Малюту в аеропорту зустрічали добрі його знайомі, що продовжували вірою і правдою служити Плавському. Нарешті вдосталь наобіймавшись і випитавши у Малюти гарячі столичні новини, всі роз'їхалися у своїх справах. Маленький, вертлявий, праворукий автобусик мчав відносно стерпною єсейською дорогою. Давно помічено, що далі на схід від Уралу то косоокіше населення та праворукіші машини. Однак небезпеки цієї очевидної істини донині не в змозі оцінити аналітики і стратеги, що копалися довкруж Кремля. Істини, яка легко може обернутися на ту саму трагедію, про яку так зворушливо писали каторжани Потанін і Ядринцев. «Малюто, ну як там Москва на наші успіхи реагує?» – смикав його Валерка Литвинов, з котрим їм іще з давніх літ звела доля військових журналістів. Мабуть, усі в передпоносному стані. «Москві, Валера, все абсолютно до фені», – знизав плечима Скураж. «Ну, стару площу і за стінки, звичайно, трохи тіпає, ще пак стільки бабок у беззубика обухали, і все на вітер. А у вас тут що? Як шеф? Хто із старої команди поруч?» «Знаєш, я в їхніх штабних розкладах не дуже в курсі. Мені командир нарізав козаків, і один із далеких західних регіонів, в якому я головним чином і перебуваю. За свої результати я спокійний, а в штабі смута якась. До першого туру всім рулював Віктор Попов. Ти його по раді пам'ятаєш?» «Повинен пам'ятати. Високий такий». «Звичайно, пам'ятаю. Віддана Плавському людина. Ми тоді в 96-му удвох з ним і залишилися поряд з шефом, коли його арештовувати збиралися. Правда, ще Сашко Окольник коробки пакував і з-під носа у ФСшників витягував. До речі, як він тут?» «Нормально, на штатній посаді ад'ютанта. І братунь його тут. А коли Попова погнали за те, що у першому турі не перемогли, і їхній дядько Чорномор з'явився, ниньки вони з Мариною верховодять у штабі. Особисто мені зовсім байдуже, хто там орудує. Головне, щоб по грошах розрахувалися. А то вже третій тиждень під слово чести працюємо», – злегка спохмурнів Литвинов. Але вмить його обличчя осяяла широка усмішка. «А ти теж той ще гусак. Міг би мені дзинкнути, що прилітаєш. Та пробували марно. Твій московський вимкнутий, а домашній не відповідає». Малюта стягнув плащ і кинув його на сусіднє сидіння. «Слухай, а у вас що, за гроші працюють? Ідейних, виходить, зовсім нема. А Плавський же в усіх газетах роззвонює, що на вибори він пішов з однією десантурною тільняшкою і вірними однодумцями», – підсік він товариша. «Давай, давай, підштрикуй. Ти, я бачу, теж прилетів збирати вершки», – насупився колишній товариш по службі. «Та що, зарано основний десант москвичів очікується в неділю. На тріумфальне, так би мовити, підсумовування. Але ти у нас, бач, завжди спритністю відзначався. Якими всі ми тут нервовими стали, ледь що зразу в пляшку.
Та ще надмись над мене. Не збираюся ні в кого ні хліб, ні посади майбутні відбирати. Як прилетів, так і полечу. Звідки тобі знати, може, і зі спецмісією прибув. Вивезти програвця Беззубова, що програв. Але ви його в переможному запалі не повісили на радість місцевого народонаселення. Литвинов скорчив удавну гримасу і відкинувся на сидіння. Та цю мудака хоч сьогодні можеш вивезти. Таки цілком відповідає своєму прізвищу. А щодо посад, ти ж знаєш, шеф густо обіцяє, та Чорномор спритно обрізає. І звідки тільки він його викопав? От уже воїстину печериця черевива. Ну нічого, всі ці інтриги ніколи і не закінчувалися. Головне в іншому. Головне, малюта, перемога. Уявляєш, ми змогли перебороти Москву. Всю цю зграю, що зарвалася. Що вони тільки тут не витворяли? Кого лише не засилали? А ми їх усіх зробили. Молодчина, генерал. Пригнали Аллу Пугачову. Вона тиждень по сільських клубах на славу Беззубова співала, а перед самим від'їздом уже майже на трапі її питають журналісти. Причому, зауваж, не наші, чужі журналюги. Ну і все ж таки, за кого б ви самі проголосували, Алла Борисівна? І ти знаєш, що вона їм відповіла? Уявлення немає, якщо пам'ятаєш, я телек уже років з 10 не дивлюся. Так ось Прима, оком не змигнувши, каже, що агітувала вона по-чесному за кандидата Веніаміна Семеновича Беззубова, до чого всіх і закликає. Проте сама вона, як жінка, значить, віддала б свій голос генералові. Він, мовляв, справжній мужик. «Уявляєш, що тут почалося?» – засміявся Литвинов. «А коли Ален Делон прилетів, тут все. І річки, і гори, і тундра на вухах стояло. А він, красунчик, стоїть поряд з шефом, автографи роздає, усміхається. Це, каже, ваш російський Деголь. Все, малюта, тепер нас хрін хто зупинить. Це надія. Надія, розумієш?» Валера пригладив рукою скуйовджене волосся. «Та й біс із ними, з цими грошами. Які були особисто мені обіцяні, головне, щоб вони з активом розрахувалися. А я хочу працювати. Врятувати Росію. Та й чи мені тобі це казати? Я чудово знаю твоє ставлення до нього. Гаразд. Зараз їдьмо в штаб». Скураж з неприхованою радістю дивився на старого друга, поступово заражаючись його ентузіазмом. «Знаєш, давай спочатку готель, пора рання. Може, якийсь номер собі убити встигну». Із Москви намагався замовити марно. Все зайнято. І в Єсейську, і в Жовтневому, тільки по виписуванні. «Ну, Єсейськ – це ворожий табір», – кивнув головою Литвинов. «Там твої кремлівські колеги похмурий відхідняк святкують. Зараз Сашкові Укольникову зателефонуємо, і всі питання вирішаться. Я його попередив, що поїду тебе зустрічати. Він уже, певно, командирові доповів. Давай, Іле, спочатку в Жовтневий», – віддав Литвинов команду водієві і додав: «Там наш табір». «Та ви тут справді розвернулися. Тут червоні, там білі. І ніде бідному подорожанину коня напоїти», – труснув головою малюта. «Анна Олександрівна з шефом. Давно вже тут, вони майже весь час разом. Парою класно виглядають. Гаразд, незабаром сам усе побачиш», – задзвонив телефон. «Литвинов, слухаю. Армійщину з нас дрючком не виб'єш», – розглядаючи друга, подумав малюта. «Давно я його таким окриленим не бачив. Хіба що після Білого дому, де він зі своїми козаками намагався знищити оплот народовладдя, а в черговий раз обдуреної Росії. Хоча чого лукавити, якщо ти сам у душі залишився відданий Плавському і на нього сподіваєшся.
Звичайно. Губернаторство – це всього лише етап нарощування мускульної маси, а далі час покаже. З Плавським загад небагатий. На зукольником порозмовляй. Перервав його роздуми Валера і простягнув мобільник. Привіт, Сашо. Доброго ранку, Малюто Максимовичу. Я в готелі. Чекаю. Вип'ємо кави. Шеф прочуняє, підемо до нього. Він учора пізно повернувся. Про ваше прибуття йому Олексій Вікторович доповів. Він на вас теж чекає. Олексій Вікторович Стариков був найтаємничішою і незрозумілою постаттю в оточенні Плавського. Середнього зросту, худорлявий, трохи кособокий, з безбарним, поглинутим обличчям, від чого рот помітно кривився, а губи, витягуючись в трубочку, випльовували шепеляві і під час швидкої розмови погано зрозумілі слова. Сіре, буцім ніколи не бачила сонця. Обличчя було малорухоме, меланхолійне і пройняте непоясненною, здатною налякати скорботою. Протягом кількох років знайомства Малюта лише одного разу бачив на його обличчі якусь подобу усмішки. Зате ця похмура, вовкувата людина мала незвичайно виразні, ледь розкосі карі очі, які, здавалось, іноді світилися зсередини неприродним, гіпнотизуючим світлом. Зморшки та рання сивина говорили про нелегке життя, що випало на його долю. Олексій Вікторович ніколи ні з ким не розмовляв привселюдно. Він обов'язково усамітнювався, замикався, виходив з приміщення і ще швидко нашіптував співрозмовцеві, пронизуючи його недобрим поглядом. Особливо непроникним він був із жінками. Часом навіть здавалося, що він їх потайки ненавидить чи боїться. Єдиною представницею жіноцтва, яку він терпів і навіть складалося враження поважав, була така собі Марина Яківна, дещо прив'яла, але гарної статури дама, з таким же, як і у Старикова, безбарвним обличчям та абсолютно невиразними по-пташиному порожніми очима. Від неї завжди віяло холодом і пихатістю. Поголоска приписувала Марині Яківні неабиякі фінансові здібності та чудове знання сучасного економічного світу. Варто зазначити, що разом ця парочка виглядала трохи моторошно і більше скидалася на досвідчених подільників-аферистів. Ніхто не знав, чим вони впали в око Плавському, але тягав їх він за собою всюди. До цих двох долучились брати-укольники, котрих усі чомусь вважали племінниками Старикова. Багато хто навіть знаходив у них якісь подібні риси. Опріч цього, до групи темних сил, як її охрестили наближені до генерала військові, входили ще три вже геть екзотичні постаті. Кошлатий і завжди неохайно вдягнений чехлун Яків та його помічниця Геля, висока, досить ефектна дівуля з яскраво рудим волоссям. Їм незмінно відводилось осібне приміщення, яке вони за кілька днів запаскуджували до необхідності повного ремонту, розвішували на стінах кабалістичні знаки, мапи зоряного неба, ніби завалювали паперами з астрологічними схемами, книгами з чорної магії, шаманства і подібною погоню. По кутках на підлозі стояли кулясті акваріуми, в яких під тьмяними лампами копошились величезні чорні скорпіони, ящірки і інша нечисть. Вікно ніби павутинням було затягнуте запелюженою марлею, а під ним стояли незмінно канапа чи тапчан. Без особливої потреби до цієї по-болгаківському лихої кімнати заходити ніхто не хотів.
Правда, що в Москві, коли штаб-квартира опального генерала містилася в старовинній будівлі поряд з Третьяковкою, Малюта, проходячи поблизу нещасливих дверей, частенько чув протяжний стогн Гелі, гучне сопіння Якова і жалібний поскреб тапчанистої канапи. «Непогано вони там чаклують», – з легкою огидою думав він, на мить уявивши сцену кохання в оточенні мерзоти, що комашиться по кутках. Замикав цю галерею старий, сумирний, просто волосий єврей з круглими, виріченими очима, рідкою борідкою, від народження зляканим обличчям, завжди метушливий. Чинені йому ледве не всім світом. Майже всі, хто стикався з цими людьми, щиро дивувалися, навіщо вони були потрібні Плавському. Але знаючи його крутий і злопам'ятливий норов, питати не наважувались. Є вони, то й є. А в кого зараз немає придворних ворожбитів, віщунів, провидців, астрологів та інших чехлунів? Звичайно, ця тепла гоп-кампанія у повному складі ніколи на широкій публіці не з'являлась, у чому, мабуть, і полягала суть придворної інтриги. Що вище підіймався в країні авторитет Плавського, то все більше людей залучалося на його орбіту, і тим більше її кількості був потрібен доступ до його тіла. А доступ цей пильно контролювало цілком підлегле Олексію Вікторовичу коло. Варто відзначити, що Малюта завдяки своїй природженій толерантності був з цією командою в найліпших стосунках. Він міг, чекаючи, поки звільниться шеф, цілісіньку годину вислуховувати Арона Мойсеєвича з виразом непідробної цікавості на обличчі, чим робив тому очевидну приємність. Він не забував нахвалювати прозорливість Якова, і якщо випадала слушна нагода, відверто загравати з Гелею, від чого та моментально заводилася, і, схоже, була не проти затягти його в свої відьомські чертоги. Однак присутність там комах, хоч і споріднених із ним за знаком, які, однак, жодних симпатій не викликали, його запал украй охолоджувала, і він щоразу грамотно ушивався під найпристойнішим приводом. І тільки якось йому все ж не вдалося втекти від рудоволосої, тому що скоїлося це прямо в ліфті. З Олексієм Вікторовичем у Скураша були свої особливі стосунки. Після вигнання Плавського зі Старої площі Малюта, як і раніше, продовжував обертатися у звичних йому колах політиків, журналістів, депутатів і середньої руки службового люду, то з часом йому щастило виводити досить цінну і цікаву для Плавського інформацію. Просто дивовижне, настільки довірливі і сповнені мужності наші люди. Б'є їх життя, гамселить, а вони все одно застаються патріотами, повними турбот про краще майбутнє своєї зганьбленої і оскверненої землі. Це нині щось сталося з народом. Він знітився, замкнувся в собі, зачаївся і зовсім втратив надію, усвідомивши, що більше від нього нічого не залежить, а тоді, 8 років тому, всі були сміливіші, активніші, у що ще вірили і про щось мріяли. На цих мріях країну піймав і опустив колишній обкомівець зі своєю ненажерливою сімейкою. Багато хто, довідавшись, хто такий Малюта і на кого працює, відверто пропонували свої послуги і готові були виконати будь-які доручення, аби допомогти Плавському повернутися у велику політику. Народ був, звичайно, різномастий,
Підходили і актори, і політики, що не бажали світитися у прямих контактах з опальним генералом, і свій брат журналісти, менти і чекісти. Один із них так спризні притягував досить цінні відомості ледь не літерного характеру. Так ось певною частиною зібраної інформації Скураж ділився з Олексієм Вікторовичем, і не лише з ним одним, але й з тим же Поповим і з Обрушком, що перекочував і зрадив крісло керівника апарату партії. Одне слово, відносини Малюта вибудовувати вмів, його цінували, визнавали потрібне приятелювати з ним, і кожен вважав його своєю людиною. Єдиною, з ким у нього ніяк не налагоджувався контакт, була Марина. Скураж непомітно випав із загальної команди незабаром після установчого з'їзду Російської Народно-Республіканської партії, яку Плавський потайки від широких мас намагався вибудувати за образом і подобою американського аналогу, навіть тихцем зустрічався з кількома конгресменами та політтехнологами республіканців. Його на силу відговорили запрошувати таких панів на сам з'їзд, хоча телеграму від американського посла запеклого республіканця врочисто зачитали. Треба сказати, що під'їжджаючи до колишнього крайкомівського готелю, а назву «Жовтневий» в ті часи носили всі, без винятку, подібні заклади всіх країв, областей і республік, Малюта трохи хвилювався. Він не зовсім уявляв собі, як складуться його нові стосунки з колишнім шефом. Однак, всупереч сподіванням Скураша, Плавський прийняв його як дорогого гостя у величезній вітальні свого гранд-люкса. Знаючи, що Анна Олександрівна в місті, Малюта попередньо заїхав до квіткового павільйону і, на превелике своє здивування, побачив там майже московський вибір привезених з Голландії рослин. Примостивши величезний букет на одній з розкішних канап, він із щирою усмішкою обнявся з Плавським. Розмова якось відразу склалася, вони відверто зраділи зустрічі, тож Малюта невзабарі розслабився і перестав відчувати незручність. Вони влаштувалися біля вікна за великим круглим столом, накритим до пізнього сніданку. Плавський мало змінився за той час, коли вони не бачилися, хіба що трохи схуд. Обличчя засмагло, а в очах знову засвітилися іскринки азарту. Він із захватом заходився розповідати про свою боротьбу за симпатії народу. У мистецтві подобатися людям він був такий сильний, і це його тішило, розбурхувало кров і повертало колишню впевненість у свою непереможність. Взагалі, як здалося Малюті, навколо генерала буквально все було насичено піднесенням, ейфорію випромінювали не тільки його наближені, але й абсолютно сторонні люди, навіть дівчата за готельною стойкою, і ті проминились якоюсь особливою радістю. Подані страви виявилися надиво смачними. Неначе боячись надовго залишити свого начальника без нагляду, намалювався всюдисущий Стариков, а буквально вслід за ним до кімнати зайшла Анна Олександрівна. Чоловіки підвелися. Пане губернаторе, підхоплюючи важезний букет, розплився в усмішці Малюта. Дозвольте мені від щирого серця привітати першу леді краю з черговою блискучою перемогою її чоловіка, і, не чекаючи на відповідь, вручив дамі квіти. Щиро вдячна, звичайно. Тільки ось не знаю, чи варто завчасу, почала було Плавська. Варто, шановна Анна Олександрівна, найшанобливішим тоном перебив її Малюта. Це я не від себе кажу, а так би мовити,
Від Москви Уклінної. Я розумію, Малюто Максимовичу, що ви, як завжди, оригінальні. А раптом візьме ваша Уклінна та й устругне щонебудь в останній день. Що тоді робитимете? Букетик назад заберете? А це, до речі, цілком ймовірно. Поквапився втрутитися Стариков. У нас он другу добу сидять ці гаврики, представники центру виборчкому та ще кілька похмурих типів з адміністрації все щось копають. Змінитися вже нічого не може категоричним тоном людини, наділеної особливими повноваженнями, перервав його Малюта. А з похмурими, якщо ви, Іване Павловичу, дозволите, я спробую побалакати сам. Плавський басовито гмукнув і знизав могутніми плечима. Ну що ж, Малюто Максимовичу, побалакайте, а то чого вже тут наостанку марно по щоках вухами хляпати. За віншування спасибі. Будемо вважати, що Скураж прогнувся першими. Ти згідна, Анна Олександрівна? Плавський з посмішкою зиркнув на Олексія Вікторовича. Мовляв, упевненішим треба бути, товаришу. Ось бачиш, як стара гвардія працює. Загалом у мене до вас розмова є, Іване Павловичу, скориставшись зручним моментом, почав нарешті Малюта. І хотілося б тет-а-тет. А Олексій Вікторович нам не завадить. Кинувши на нього допитливий погляд, спитав раптом Плавський. Та ні, звичайно. Питання все одно слід обміскувати. Чекаючи на такий поворот справи, відповів Скураж. Секретничати все одно не було сенсу, коли навколо Плавського крутилося стільки радників. Зайво розумна голова не завадить, полести він Старикову, що миттєво зробив стойку. Уважно вислухавши переказ бесіди з Таніною і від душі посміявшись над рожевою історією, Плавський устромив у мундштук чергову сигарету і промовив тоном, що не терпить заперечень. «Гаразд, передайте звитязі Ігорівні, я згоден на зустріч». «Заспокойтесь, Олексію Вікторовичу», – зупинив він радника, що явно поривався щось заперечити. «Військові дії тимчасово згортаємо. Людям перепочинок потрібен, та й обози треба підтягти. Малюта має рацію. Поки що слід задружитись, тим паче. Прошу про це їх не я, а вони самі білий прапор викинули. Ввечері з цієї нагоди в вузькому колі вип'ємо. Все вирішено, генерал підвівся, даючи зрозуміти, що аудієнцію закінчено. У мене зараз зустріч з виборцями, ви давайте з москвичами розбирайтесь». З московськими гостями все з'ясувалося досить швидко. Виявилося, вони вже отримали команду згортатись і вирушати додому, а якщо виникне якась необхідність, непередбачена ситуація, не вживати жодних заходів без доповіді Скурашеві. Покрутившись 3 дні в оточенні майбутнього губернатора аж до самих виборів і, вочевидь, перевантаживши печінку в ніч під рахунку голосів, Скураж, переповнений враженнями і тривожними думками, повертався ні з чим. У літаку його сусідом у бізнес-класі виявився заступник колишнього губернатора Андрій Михайлович Шалейко, опасистий, хворобливого вигляду пан, який раніше завідував краєвими фінансами. Шалейко почував себе просто жахливо. Вірогідно, від усього разом, і від випитої згоря за вини, і від програних виборів, і від зрадництва боязкуватого шефа, котрий наприкінці виборчого марафону став звинувачувати своїх заступників в усіх смертних гріхах з обіцянками пересаджати їх у в'язницю, якщо народ повторно висловить йому довіру, і від негараздів у сім'ї. Усе це він плутано оповідав Скурашеві під час перельоту. І про сина, котрого, мовляв, сволоцюги умисне посадовили на голку, а він у нього мізинок, усього лише в 6-й клас пішов. І про простату, що запалилася на нервовому ґрунті. Правильно оцінивши ситуацію, Малюта, не дожидаючи ласки стюардес, рішуче налив Горопасі, якого навіть у депутатську залу не пустили, повну 100 грамівку коньяку зі своєї вірної срібної фляги. Та незручно якось
замахав руками Андрій Михайлович, адже у мене в портфелі також є. І випити, розумієте, і закусити дружина зібрала. Та гаразд, за знайомство чи що? Ху, добрий коньяк, французький, надністрянський, з Тирасполя. Олексій Михайлович ледь не похлинувся. Як же вам не совісно такою отрутою мене частувати? Хоча так, ви переможці, вам усе можна. Подейкують, що до інаугурації ваш горлопан взагалі збирається край віддати надністрянським яничарам. Годі вам. Які яничари? Генерал нічого подібного собі навіть на війні не дозволяв. Та й бандитів у його оточенні ніколи не було. Не було? Так ніньки є. І, зрозумівши, що бовкнув зайве, Шалейко насупився і засупів. А ви, власне, ким будете новій владі? Дістаючи з-під сидіння портфель, звернувся він до Малюти. Ніким, так, перехожий. Точніше, давній товариш по службі. Чого це він так злякався, з-під тихо зиркнувши на сусіду, подумав Скораж і відрекомендувався. А, так ви з адміністрації президента, полегшено відітхнув колишній. А то я вже злякався, думаю, раптом з якимось уперем пиячу. Давайте, ну, закусіть. Дружина ранком спекла пиріжки наші, сибірські. Тут ось різні, з капусткою, і з м'яском, і з картопелькою. Беріть, не соромтесь. Випили ще, пожували пирогів. Малюта нутром відчував, що людина хоче виговоритись, виплеснути щось важливе, що його гризе, гнітить, і, схоже, вже друге. Будь ласка, Малюта дістав кірочку. А то раптом ви не то, що з уперем, а з кимось рогатішим сусідите. То ви що, з органів? Чи то з розчаруванням, чи то з повагою, промовив Шалейко, повертаючи книжечку і ніяковічі більше, ніж перше. Ні, Андрію Михайловичу, до органів я, на щастя, не маю жодного стосунку. Служу виключно державі та її народові. В цьому ви мені можете абсолютно вірити. Гаразд, гаразд. Тоді давайте ще вип'ємо. Він нашвидку почаркувався і вихилив тільки-но принесений бортпровідницею коньяк. Розумієте, словом, тут у нас у краї таке коїться. Він обачливо зирнув на всі біч і перейшов на шепіт. Це добре, що ви не з органів. Я їх побоююсь. Це генетичне. Якщо з дитинства ростеш серед таборів, то весь світ, здається, знаєте, отаким величезним концтабором, де орудують лише всесильні органи. Я виразно пам'ятаю, коли батько в 52-му вперше привіз мене пацана жовтрото в Єсейськ. Знаєте, що найбільше мене вразило у великому місці? Ні, невисокі будинки, хоча у нас в Решутах вище, ніж два поверхи, бараків не будували. Не машини і трамваї. Навіть не гарні іграшки в крамницях. Ні, мене вразило зовсім інше. Як це стільки людей можуть ходити без конвою, без вівчарок і не строєм? Уявляєте? То які вже тут любов і повага до чекістів? Та годі. Зараз мене зовсім інше гризе. У нас в краї, не берусь точно сказати, хто, але хтось викохав монстра і випустив його на волю. Кого? Щиро здивувався Малюта. Якого монстра? Найсправжнішого. Щуплявенького такого, миршевенького. Ви думаєте, це Плавський на виборах переміг? Якби не так, високоповажний Малюто Максимовичу, це монстр жер Беззубова зі всією свитою. Андрію Михайловичу, та які монстри? Ви, вочевидь, просто перевтомилися.
Вчора з горя зайвого хильнули, таранком на старі дріжджі додали. Заспокойтеся, таке іноді буває. Давайте ще помаленький та поспимо трошки. Втрачаючи до співрозмовця цікавість, промовив малюта і махнув рукою стюардесі, яка проходила мимо. Ще по стуконячку, будь ласка. Та не п'яний я, поморщився Шалейко. І вже, повірте, не божевільний. Вам прізвище Бойков що-небудь говорить? Спортсмен він, розумієте? Ага, дивлюсь, і ви на обличчі змінилися. Так ось, слухайте. На болотистому кордоні сибірських степів і тайгового кряжу сумовито примостилося невелике повітове містечко. Будинки, чахлі палісади, убогі городи, скульозні дерева та й самі люди – все було сірим, жалюгідним, як затерті кадри чорно-білого післявоєнного кіно. Дорослий люд містечка день при дні копошився у величезному котловані, відвали котрого білястими горами здіймалися за крайніми городами. Місто, мов, тисячорукий кріт вивертало із земних надр дуже цінну руду, з якої виплавлявся один із стратегічних металів. Начальство і медики в один голос запевняли всіх, що руда практично не радіоактивна, але чоловіки в місті хиріли, не встигши постаріти, а вже після 40 починають сумно позирати на безлісе кладовище, яке розщепірило хрести подовж Московського тракту. Самі мешканці непривабності свого життя якось не помічали і були по-своєму щасливі. Ось у цьому містечку з татарською назвою і минуло не дуже сите дитинство і спортивна юність непримітного хлопчини, котрого вулиця охрестила Пашко Бійка. Взагалі битися він не любив, але десь вичитавши, що добро повинно бути з кулаками, Павло полишив дитячі забави, пустощі, а заодно й навчання, і з головою поринув у бокс. І бокс дав йому все. Він створив з нього спочатку Петровича, а затим і безперечного авторитета, депутата, легенду краю Павла Петровича Бойкова. Яких лише бувальщин і небелиць, пліток і чуток про нього не носила всезнаюча людська поголоска. Як складалася його команда, і як поступово прибирала вона найласіші шматки краєвої економіки, мабуть, краще за всіх знають славні всевидющі органи, що самі цьому активно сприяли. Вони ж, колись справжні господарі каторжного краю, просто хотіли за накатаною схемою, тобто чужими руками, отримали в приватне користування заводики, пароплавчики і інші золотоносні атрибути неспинного капіталізму, а заодно й розумну партію розіграти, вказівки про посилення боротьби із злочинністю виконати руками самих злочинців. А тут на тобі урвалося. Щоправда, синяки і злодії авторитетні в окрузі якось відразу перевелись, і власність перерозподілилася, та все повз касу пролетіло. Так трясся твоїй матері. Де такий-сякий? А подати його сюди? А у відповідь – дуля. Виявляється, колишній клієнт у понеділок не приймає, а жебракам подає в п'ятницю. Зірвався, словом, карась з гачечка і не думає назад все жалко вертатися. А тут ще глянь, з опальним генералом сплутався, створив у краї відділення руху «Батьківщина і честь», що гримів тоді по всій Росії, і не просто сам, ще й з добрий десяток своїх поплічників у краєві законодавчі збори посадив. Приблизно таку ось колоритну картину
і намалював малюті колишній головний фінансист регіону. І ніхто, ніхто його вже не може зупинити. Уявляєте, він навіть нам з губернатором пропонував своє кураторство. І що ж ви погодились? Цур вам, цур, ну, ні, звичайно, взяли час на роздуми до кінця виборів. Думаю, в світлі останніх подій, з їхідною посмішкою перервав співрозмовця малюта, все може дуже ускладнитись. Я чув, що в таких випадках з фізичних осіб подушний податок багаторазово перевершує витрати, так би мовити, осіб юридичних. До того ж, юридична особа не своїм кровним розраховується, а казенним. Тож для приватної кишені втрати відразу стають відчутніші. Ну що ж ви такий нелюдяний? Я до вас за співчуттям, а ви зубоскалите. Сусід махнув рукою і натиснув пальцем кнопку виклику. Давайте, може, ще помаленький. Гей, дівчино, і знов стишуючи голос. А я ж попереджав беззубо, що так і буде, як ви мені зараз сказали. Вже ж ви, напевно, знаєте, які гроші Павло Петрович вгатив у обрання генерала. І, присунувшись ближче, шалейко зашепотів у саме вухо малюти. Та годі вам, вражено відмахнувся Скураш. Наполягати не будемо. За що купив, за те й продав. Але, кажуть, генерал на іконі клявся, що дружба у них до віку. І гроші сиротам поверне, а здійснивши марш-кидок у Москву, Петровичу віддасть усю губернію, відновивши її в колишніх радянських межах. От і думайте, тепер уже ви там у Кремлі, що робити? А то глядіть, щоб не довелося і вам, пашкубійці, килимові доріжки на Червоній площі розкочувати. Наші ж деякі генерали вже давно розкочують, а Павлу Петровичу це ой як подобається. Незабаром оголосили посадку. Народ у салоні заворушився, і розмова перервалася сама по собі. Зі сходу в Європу летіли самовтіха. Злетів у Єсейську о 7 ранку, о 7 ранку в Москві, і приземлився. Із літака недавні сусіди вийшли зовсім незнайомими людьми і, навіть не глянувши один на одного, розійшлися в різнобіч, щоб більше ніколи в житті не зустрітися. Поява малюти в Єсейську не залишилася непоміченою не тільки серед штабних Плавського, але й у таборі супротивника. Люд, що оточував Беззубова, миттєво зметикував, що губернатора, який програв, списали в тираж, і жодних судів і пересудів за підсумками другого туру не буде, тож усім, хто не цілковитий дурень, треба терміново, штовхаючись ліктями, пробиватися до тіла нового обранця і всенародного улюбленця. Отож, Єсейська губернія вступила в смугу чергового міжлизня. Традиційно російський чиновник – людина тиха і непримітна. Шкрябає собі пірцем по папірцю і збирає з того свою дещицю на гідний шматок хліба. І Бога не забуває, і з начальством ділиться. А що вдієш? Такі вже вони бюрократові Палестини. Сам узяв, іншому дай. Та й начальство не забувай. Притримуйся цієї граматики, і все в тебе буде гаразд. Тільки зовсім уже здирник та нерозумний стане вимагати у звичайного середненького сіромахи його неправедні срібняки. Ні, такого в пристойній установі чи департаменті зроду не водилося ні в колишні, ні в нинішні часи. Правда, що вже гріха таїти, в околотках і нині можуть разом з зубами грошову вибити, що є, то є. Ну, ще можуть іноді прокурорські чи грефівські попустувати, а так тиша цілковита.
Особливо така благодать помітна в провінції. Там народ привчений. І доплату за пришвидшення вирішення будь-якого питання несе справно. Головне, що ні прохачеві, ні чиновникові не втямки, що вони можуть бути лиходіями. Просто той нещасний конверт, за котрим так ганяються сіро-василькові від заздрости, що нічого іншого, більш путнього, ніж порпатися в чужій білизні, в житті робити не вміють. Так ось, конвертик цей слугує своєрідним містком, запорукою того, що справа ваша буде вирішена і неодмінно у сприятливий для вас бік. Усе робиться за віками заведеним для взаємного задоволення сторін ладом. Невеличкий вийшов збиток, а зате який пожиток. До канцелярії йдуть не віддавати своє останнє кровне, а питати дозволу на приріст капіталу чи достатку. Тож крихту звів, хлібину з'їв. І що в цьому крамольного? Ні, не чиновник у своєму лихварстві винен, а лукаве вище керівництво держави, котре його свого, можна сказати, підневільного ратая, гнобить і в чорному тілі тримає. Як і весь інший люд, на чиновницьку платню, що партикулярно, що військовослужаки, квартиру пристойну не купиш, та яку пристойну, і непристойну також. Діткам освіту не оплатиш. Відпочивати на курортах не зможеш, а на пенсію вийдеш. Її наші депутати іменують строком до життя, то особливо довго не заживешся. І якщо хтось не допоможе, то й поховати по-людськи не буде за що. Про це якраз і болить голова у канцеляриста. А тут справжня катастрофа. Влада міняється. І при тому не просто місцевий між собойчик. Пообливали один одного помиями, як колишні часи на звітних пленумах крайкому. Сходили після цього в баньку, посиділи за мировим столом і живи собі спокійно далі, до наступного звітного. А тут кепські справи. Чужак наступає. Чужак він, звісно, чужих не любить, а чужі йому всі, хто не свої. І насамперед, місцеве, так би мовити, аборигенне населення. У Плавського своїх в Єсейську не було. То й звідки їм було взятися? А в мирному повсякденному житті годяться хіба що на роль дрібних поліцаїв. Ось і потік служивий люд, хто з вищих, до жовтневого, аби якимось чином примазатися до близького кола перед інаугураційною особою. Але не в жовтневому вирішувалися ці питання. В готелі орудувала покинута Олексієм Вікторовичем без нагляду дрібна нечисть в особі Якова, Басіра, Рудої Гелі, повноцілої дами похилого віку з гострими очицями і тонким рухливим носом Арини Сергіївни, що хрестилася і постійно спльовувала через ліве плече. Арина Сергіївна називала себе «мати солдатська» і всіх іменувала інакше, як синочок чи дитинка. На пишному її бюсті виблискували якісь медалі і козачі потішні хрести. В одному з дальніх слабо освітлених кутів готельного холу ні-ні та й мелькала худа підтягнута постать майбутнього всесильного начальника контрозвідки Плавського Ляскаля, загалом непоганого українського хлопця з дивним, аж ніяк не українським прізвищем. Навіть колишній товариш по службі і кореш малюти Валера Литвинов, і той, не втримавшись від спокуси, приймав духовництво і козацтво, обіцяючи заступництво і всіляке сприяння. Плавський з найближчими людьми
відразу ж після першого туру перебрався в офіційну резиденцію президента Росії, що містилася неподалік від Єсейська, на мальовничому березі Великої Сибірської річки. Такі резиденції почали будувати ще за Хрущова, котрий першим із радянських керівників вирішив інспектувати роботу партпідданих безпосередньо на місцях. До цього особисто оглядати імперію було заведено лише у неросіян Романових. Ні Ульянов, ні Джугашвілі при всій їхній людоїдській любові до народу в цей самий народ ніколи не ходили. Існувала така резиденція і в Єсейському краї. Це була величезна, обгороджена і добре пильнована територія прибережного соснового бору, на береговій лінії якого стояли вибудовані вельми скромні за московськими мірками дерев'яні котеджі і два капітальних цегляні будинки. Вони, власне, і становили офіційну резиденцію президента. Близьке коло не без зусиль відрадило Плавського зайняти апартаменти гаранта Конституції, напираючи на те, що віднедавна при всій його нинішній величі він все ж є васалом поки що всесильної Москви. Найнищівніший аргумент несподівано знайшов Сашко Укольник, який, не моргнувши оком, задав наївне питання. «А ви, Іване Павловичу, коли станете президентом, кому-небудь дозволите спати на своєму ліжку?» «Що?» – рикнув генерал і розмістився в сусідніх, не менш шикарних апартаментах. Цього ранку вже давно закінчився сніданок, але їдці, відсунувши у бік тарілки з недоїденими омлетами і кашами, випроводивши зніяковілих покоївок і кухарів, приставши до дверей охорону зі своїх людей і гучніше вимкнувши телевізор, скупчилися на одному кінці довгого обіднього столу. Вирішувалося найголовніше питання – кадрове. Іване Павловичу, ви подумайте гарненько, схвильовано кривив рот Олексій Вікторович, віддати місце замас фінансів і економіки якомусь чужакові? Олексію Вікторовичу, не уподібнюйтеся до аборигенів, жорстко обірвав його Плавський. І я вас дуже прошу забути це безглузде слово «чужак». У державних справах немає ні чужаків, ні свояків, є тільки потрібні і професійні люди. Все, закриваємо цю тему. Іму Задохов зі своєю командою закриває економічну тему. Так було обіцяно Ювінашвілі за його добровільний внесок у нашу загальну справу. Але Іване Павловичу не вгомовився Стариков. Ніяких «але», відмахнувся Плавський. Ви чудово знаєте, скільки у нас вгатив цей банк, а з урахуванням майбутніх проєктів і говорити нічого. Так, це вирішили. Що там далі? Марина Яківна. Промисловість і будівництво. Цю тему просив Бойков. Зазирнувши в свої нотатки, напруженим голосом промовила жінка. Їй теж не подобалася сьогоднішня впертість шефа, котрий все найласіше роздавав направо і наліво. Але тут треба як слід поміскувати, наскільки це буде вигідно нам, холодно додала вона, не підводячи очей. А що він ще просить? Припалюючи нову сигарету, кашлюючи і мружачись від диму, запитав Плавський. О, та багато чого. Втрутився Стариков і, підскочивши як молодий солдат, перед генералом затрохкотів. Промисловість раз, будівництво два, північний завіз 3, кураторство силових структур 4, лісовий комплекс 5, спорт 6, та все, коротше, буквально все. Даруйте, що перебуваю вас, він ще пропонує адміністрацію перетворити на уряд краю з головою на чолі, встряв старший брат Олександра Михайло Угольник, який досі мовчав.
Густі брови Плавського повільно поповзли вгору. Не зрозумів. А губернатор що? В розумінні, які йому відводяться дітородні функції? Іване Павловичу, дозвольте, я спробую щодо дітородних функцій як економіст. Безпристрасно промовила Маріна. Давай, тобі ця тема ближче, зіхицтвував Стариков. Ідея уряду для нас дуже приваблива, пропустивши шпильку повз вуха, і знаючи, що генералові подобаються непристойності, які Олексій Вікторович, щоб догодити шефові, втуляє за будь-якої зручної нагоди, сказала економічна дама і продовжила. Такі схеми. Губернатор, уряд, законодавчий орган давно вже існують в багатьох регіонах і непогано себе зарекомендували. В принципі, це калька системи державного керування, але в меншому масштабі. Для нас, з урахуванням ваших подальших планів, це цілком прийнятно. Що тільки-но привалило. Ви поки що думайте, пишіть законопроекти, залучайте спеціалістів. Загалом пропозиція щодо уряду заслуговує на увагу. Це справді цікаво, так? Павлу Петровичу і перекажіть. Дайте на мені перелік його запитів. Окольник молодший мовчки простягнув губернаторові папірець. Так, тут і неозброєним оком видко, що апетит у спільників просто зашкалює. Нічого. Подумаємо і будемо урізати. Та йому бандитській пиці взагалі нічого давати не треба, вибухнув раптом Стариков. Знахабнів зовсім. Економіку йому віддай всю, але цього виявляється мало, ще й прем'єр-міністром треба поставити. У буцегарню його треба, Іване Павловичу, у буцегарню. Припинити істерику, гаркнув генерал і грюкнув кулаком по столу з такою силою, що неприбраний посуд аж підскочив, жалібно дзеленькнувши виделками і чайними ложечками. Моя вам порада, Олексію Вікторовичу, не надумайте де-небудь ще версти таку нісенітницю. З Бойковим жарти погані. Йому поки що залишаємо північний завіс, спорт, ну і силовиків. Як силовиків, не вгамовувався Стариков. Бандиту і силовиків? Глядіть, я вас при всіх попереджаю, що такі репліки вас до добра не доведуть. Увесь правоохоронний блок буде під пильним наглядом Ляскаля. Але поки що він у цій області ніхто. Просто колишній мент невисокого польоту. Тож нехай Бойков пропонує свого, а Ляскаль для початку за ним наглядатиме, заодно й досвіду набереться, щоб самому відразу не лізти в петлю. А що будемо робити з промисловістю? Поцікавилася Марина Яківна. З питання промисловості, яке так усіх хвилює, ми сьогодні приймемо половинчасте рішення. Тоном, що не терпить заперечень, оголосив Плавський. А це як? Щиро здивувалася жінка. Ось так. І шумом підводячись, підсумував шеф. Я зараз їду на заслужену мною рибалку, а ви сідайте і вибудовуйте весь майбутній штат до техперсоналу включно. І готуйте пропозиції з половинчастого рішення головного економічного питання. Ось вам підказка. Ми повинні його дорого продати, при цьому зберігши за собою повний контроль. Без цього контролю робити нам у краї нічого. Літак з Єсейська прибував за розкладом. Малюта раптом відчув, що починає хвилюватись. Учора пізно ввечері, коли він виходив з кабінету Таніної, нинішній день уявлявся йому простим і зрозумілим. Приїхав в аеропорт, зустрів губернатора, супроводив до Стройплощі, здав з рук на руки Звитязі Ігорівні і все.
А ось сьогодні чомусь від самого пробудження його бив мандраж. У кишені заверещав мобільник. «Марюта Максимович?» «Так, Скураж, слухаю вас, хто це?» «Це з адміністрації президента. Ви зустрічаєте Плавського?» «Так, зустрічаю. Тільки но оголосили посадку літака. Коли зустріну, відразу ж зателефоную. Та ні-ні-ні, як ми домовлялися? А ви даруйте хто?» «Та Ніну сьогодні усунули з посади у зв'язку з переходом на іншу роботу». Після короткої паузи виразно сказав голос. «Що?» В очах Малюти потемніло. Він моментально уявив обличчя генерала, що повільно бріковіє. «Та ви не хвилюйтеся. Всі домовленості залишаються в силі. Зустрічайте генерала і о 14 годині супроводьте його до третього під'їзду. Знаєте, де це?» «Так, звичайно». «І ведіть його прямо в приймальню Миколи Миколаєвича Пужина, якого вже призначено замість звитяги Ігорівни. Ви все зрозуміли?» «Так, зрозумів», намагаючись не виказати голосом остраху, промовив Скураж. «Але Пужина я не знаю. Ми лише якось михцем зустрічалися в кабінеті мера Ульяновграда. Це не має значення. Він вас знає. Хай щастить. Головне, налаштовуйте вашого колишнього начальника на позитив», промовив голос і відключився. Оце так. Малюта заснував залою офіційних делегацій. Просто дурість якась. Чому не зателефонувала сама звитяга? Може, тут криється якась каверза? Він узявся надзвонювати Таніні, однак всі телефони, включаючи мобільний, глухо мовчали. Та, мабуть, і не варто сьогодні телефонувати опальній особі. Кажуть, це недобра ознака. Головне – заспокоїтися. Плавському такі зміни повинні, певне, сподобатися. Якщо я тільки не помиляюсь, цей Пужин із чекістів. Службу закінчив чи то майором, чи то підполковником, і це в майбутній зустрічі може відіграти досить позитивну роль. За всяких розкладів генералові з полковником будь-яких військ і служб розмовляти буде звичніше і легше, ніж з якимось занудним клерком, а вже з державною матроною і поготів. Але ж оце я розумію. Кар'єрний ріст. Підполковник, заступник мера, головний контролер, перший заступник голови адміністрації. Оце ростуть люди. Виходить, недаремно тебе сьогодні зранку колотила Скураша. Ну, та греці з ним. Пужин так Пужин. Нам, Кривичам, один хрін. Плавський прилетів разом з Анною Олександрівною та Стариком. Дружині губернатора було подано окремий автомобіль, і вона вирушила у своїх справах. Пересадивши одного з охоронців у свою машину, Малюта влаштувався в мерседесі Плавського і, ледь утамувавши хвилювання, став доповідати обстановку, що різко змінилася. «Тож, кажеш, рожеву дамочку попросили. Може, це й на краще? Баба при владі та ще на регіонах. Іване Павловичу, може це вони спеціально до вашого приїзду постаралися?» Скориставшись паузою, вставив Малюта для повного, так би мовити, замирення. «Треба ж якось відновлювати з вами стосунки та адміністрацію. Тут просто чиясь розумна розводка. На самостійні ігри такого масштабу ваш колишній колега-журналіст не здатний, на яку посаду його не постав. У голосі Олексія Вікторовича відчувалася неприхована досада. Видно, щось непоправно руйнувалося в його заздалегідь вибудованих схемах. І раптом йому ніби сяйнуло. «А що, коли це початок найгіршого варіанту, Іване Павловичу?
ваш заклятий приятель давно дзвонив? Гадаєш, це його, Ігорі? Нашорошився Плавський. А хто його зна? Але на зв'язок з ним вийти варто і краще до візиту на Стару площу. Малюта напружився кожною клітинкою свого єства, намагаючись не прогавити жодного слова цієї, як йому здавалося, дуже важливої розмови. За короткий час роботи в Раді національної стабільності він лише побіжно стикався з таємничими механізмами, що приводили в рух владні структури. Як звичайний громадянин, що не знає жодних таємниць, він ще донедавна наївно вірив в існування якоїсь вищої державної справедливості, яка незбагненним чином сходить на владарів країни і ті зі звичайних смертних в дивовижний спосіб перетворюються на носіїв і розпорядників народної волі, заступників і суддів своїх підданих. Народна віра в доброго і мудрого царя, комісара, начальника, секретаря політбюро і нарешті президента продовжувала непохитно жити в народі. І не було в цьому нічого випадкового і незвичайного, оскільки віра ця була замішана на такій гремучій сумиші, що й чорти і угодники позвертали б собі шиї. В основі вікової російської віри в світлого царя лежало все. І християнство, і язичництво, і основи землеробської єдності, і давні цехові традиції, і вроджений слав'яно-татарський колективізм, і майже сторічна зрівнялівка. А головне – звірина журба за волею і кращою долею. Найдивовижніше, що цей крутий заміс нікуди не зник з душ людей. Та прадавня і простацька людина, як і раніше, жива. І, як і тисячу років тому, продовжує з тупою впертістю обожнювати державу і свого владаря, жадаючи бачити в нім героя, жерця і офіру одночасно. І тільки занурившись в темну безодню самої влади, зазнавши на власній шкурі всю її паскудність і підлоту, людина прозріває, але це не приносить їй ні радощів, ні щастя, ні достатку. Біль і безутішність оселяються в душі, страждання і муки совісті стрясають її, а головне починає удень і вночі гризти страх. Страх власної несвободи і безпорадності. Однак людина не зламана цим тягарем, як той, хто перехворів на чуму, отримує імунітет і стає небезпечною для влади та її жерців. Так само буває небезпечним для будь-якої жахливих сект прозрілий адепт чи масон-відступник, що вирвався з ложі. Ось чому влада не може терпіти в своїх лавах чесних, добрих і совісних людей. Вона їх сушує і черствить ще на перших побігенькових посадах, доводячи до середньостатистичного рівня знеособленої виконавчої маси. Якщо ж цього не стається, людини виганяють, як прокажену, перетворюють на божевільного, заколотника, революціонера, ворога народу, зрадника демократії, розкрадача народного надбання. Осягнення таємної інтриги влади, її привідних ременів – важке і досить небезпечне заняття. Тому, уважно дослухаючись до розмови Плавського зі Стариковим, Малюта розумів, що кожна фраза цього діалогу може стати для нього відповіддю на якесь із безлічі питань, що його невпевно мучили. Якщо це початок, перший крок на великій дошці переміщень, то він останній покидьок, продовжував Стариков. Значить, він готується кинути вас в черговий раз. Ну, я йому не козел, щоб покірно ходити
за морквиною. З півоберту почав заводитися генерал. «Давай з'єднуй мене з ним». «Іване Павловичу, не треба гарячкувати», скосивши очі на притихлого скураша, що старанно демонстрував свою байдужість, з попереджувальними нотками в голосі заперечив радник і, неначе злякавшись своєї прилюдної зухвалости, вже м'якішим тоном додав. «Ось зараз доїдемо до офісу і по випробуваних каналах спробуємо зв'язатися з нашим всеосяжним. Гарячкувати та поспішати ми не маємо права. До того ж, день сьогодні вкрай важливий для нас. Зараз головне завдання – зачарувати цього розстрілу комітетчика». У дворі невисокого особняка в Замоскворіччі коїлося справжнє вавилонське стовпотворіння. Всі під'їзди до дворика, де розміщувалася штаб-квартира партії Плавського, були забиті дорогими іномарками, а сам двір тісний і по-московському захаращений, був переповнений строкатою юрмою очікуючих, що аж гула. Ці дороговдягнені пани, поважно димлячи дорогими сигаретами, навдивовижу відрізнялися від тих людей, котрі ще тиждень тому несли до виборчих урн свої бюлетені як свою останню надію на краще майбутнє. Коли машина генерала зупинилася і охорона розкрила дверці, пролунали гучні оплески. Під ці догідливі овації, з відчуттям власної вищості і виглядом переможця, із надр автомобіля вибрався із сліпучою усмішкою на все обличчя Плавський. Зробивши вітальний жест рукою, генерал, ні з ким не привітавшись персонально, статечно пішов. «Прийму всіх», як на плацу гаркнув Плавський, «тільки десь в обід. Нанесу нетривалий візит до Кремля і повернусь до вас. Недоступна влада народу не потрібна. Спасибі за теплу зустріч». Генерала розпирало від неприхованої гордості. Він знову переміг, переміг на зло всім, і тепер йому ніхто не страшний. Є мета, досягнувши якої, він виконує своє призначення врятувати величезну, найкращу і найбагатшу, але смертельно хвору державу з її злиденним народом. Лише він зможе раз і назавжди вилікувати душі людей, повигонивши звідти принижені й кривду і воскрешивши їх віру в силу справедливої і мудрої влади. Генерал надто не замислювався, хто поклав на нього цю важку місію. Бога він не знав, на духовництво дивився, як на збіговисько дармоїдів і пройдисвітів. Однак у свою винятковість вірив і був щиро переконаний, що за його плечима стоїть якась всемогутня сила. Його не гризло питання, що це за сила – Бог, Дух, диявол, інопланетяни. Йому було байдуже, хто ним керує. І найчастіше він вважав, що ця сила – він сам. Це він, гордий і сильний чоловік, зміг повернути безпристрасну течію темні ріки часу і повів за собою багатомільйонну армію людей, які в нього вірять. Як військовий, він любив і вмів командувати, але там, в армії, влада була якоюсь куцею, прибитою, позбавленою розмаху і лету, а головне, вона поширювалася лише на підлеглих. Сьогодні за ним мільйони. І це не тільки ті, хто підтримав його в Єсейському краї. За ним мільйонів 20 по всій Україні, а може й більше.
Звичайно, не можна було піддаватися на мовляння цього афериста і в другому турі підтримувати живий труп Гранта. Не лежало нутро до цього, та вже що зроблено, то зроблено. Стариков тоді і шкури пнувся, доводив, що Грант до зими рушить коні, а ми за цей час оговтуємось у Кремлі, уряд і адміністрацію на свій бік перетягнемо. Перетягли. За кілька місяців поганою мітлою погнали геть. І головне, нічого в країні не сталося. Вчорашні його виборці, як ходили покірно на роботу, де їм ні хріна не платили, так і продовжують ходити. Ніхто не кинувся створювати партизанські загони. Близькі прихильники і соратники, чортів їм у печінку, мало того, що повідверталися, та ще й зрадники його записали. На пленумах руху під його ім'я створено стали голосити про зміну лідера. Про нову програму, нові перспективи. Суки, ну нічого, хутко зі всіма розберемося. І з подібними думками Іван Павлович піднявся на другий поверх свого старого московського офісу. Зустріч єсейських візитерів з новим фактичним керівником адміністрації повинна була відбутися в його старому кабінеті, розташованому в непрестижному третьому під'їзді Старої площі. Свого часу сюди майже на варварку загнали другорядні управління і кабінети різних нероб, типу покликаних кріпити дружбу з Білоруссю та іншими сателітами, пробували ще тут якісь утробні структури для обслуговування величезного комплексу спецбудов. Микола Миколаївич, чолов'яга невисокого зросту, трохи лисуватий, з глибоко посадженими круглими очима, довгуватим чутливим носом і хорошими манерами, прийняв їх дуже привітно. Сам вийшов у приймальню, довго тряс генеральську руку і, трохи соромлячись, плутано вітав його з обранням. «І вас теж, як мені доповіли Плавський, виразно глянув на Скороша, можна привітати з призначенням на один із ключових постів. Так, саме сьогодні президент ухвалив таке рішення і обнародував свій указ, трохи ніяковіючи промовив Пужин, запрошуючи гостей прийти до кабінету. Зізнаюся, для мене так несподівано все відбулося, що досі не можу оговтатися. Звикайте, він он який майстер на несподіванки та рокіровочки», тоном великого знавця промовив Іван Павлович і вочевидь хотів ще щось додати, але, наразившись поглядом на благальне обличчя Старикова, промовчав і лише криво посміхнувся. «Ви, Іване Павловичу, перепрошую, я поки що не знаю, чому ви віддаєте перевагу чаю чи каві?» «Каві», з характерною південною вимовою кинув генерал, сівши напроти господаря. Поряд бочком примостився Стариков. Малюта, трохи завагавшись, присів на крайнє крісло з пужинського боку. Розмова йшла наче і ні про що, сторони обмінювалися люб'язностями, компліментами, розповідали якісь кумедні випадки зі своїх біографій. Відчувалося, що ні один, ні другий великого досвіду перемовин такого рівня не мали і намагались як могли промацати один одного перш ніж задати заздалегідь підготовлені питання. «Ну ось вибори позаду, і що ви могли б сказати про край, про колишнього губернатора?» «Та що тут говорити, шановний Микола Миколаївич, ось ви зараз, як я зрозумів, на губернії кинуті, поїздите, самі побачите, що коїться. Я вам, як військовий військовому, скажу, слинькам такий відповідальний пост, як губернія, довіряти не можна. Беззубов завів край у безвихідь. Ні, ви тільки не подумайте, що його крові чи репресії якихось хочу, і гадки такої нема. Хоча по-хорошому
не завадило створити незалежну комісію і провести ґрунтовну ревізію, та ба, таких традицій в нашій державі не заведено. Нічого, обійдемося. Мені без зубів ні до чого. А як ви гадаєте, Іване Павловичу, що йому можна тепер запропонувати? Та нічого. Хоча, може,